Далі до новин з Туманного Альбіону. Піци і бургери у Британії стануть менші. До цього представники охорони здоров'я країни зобов'язали виробників цих продуктів. Третина маленьких британців віком від 10 до 12 років мають зайву вагу і ожиріння. І причина – це фастфуд і різноманітні снеки. Боротимуться з цими проблемами ось таким чином будуть. По-перше, попросять виробників скоротити порції і вміст у продуктах жирів і солі, а саме зменшити розмір бургерів і випускати чіпси в менших упаковках. А от по-друге, якщо цього не станеться, зробити ці рекомендації примусовими. Ну, нагадаємо, що в березні в Британії стартувала програма зі зменшення цукру в продуктах харчування, зокрема, шоколадні плитки стали меншими. І оця програма, власне, була втілена насамперед завдяки всесвітньо відомому кулінару, серу, до речі, Джеймі Оліверу.